24 квітня, 10:30, у ефірі «Добрі новини Хмельниччини». Про спортивні вихідні у обласному центрі, про озеленення міста, про новий реабілітаційний простір для дітей та інше будемо говорити далі. Розпочнемо наш інформаційний випуск з планових ремонтних робіт, через які у Хмельницькому сьогодні 12 вулиць залишаться без електрики. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго. Із 9:30 до 17:00 без електрики будуть мешканці за такими адресами: вулиця Антоненка Давидовича, вулиця Вишиваного, вулиця Житецького, вулиця Кам'янецька, вулиця Білокур, вулиця Храновського та провулок Кам'янецький. Також з 10 до 16:00 світла не буде за такими адресами, як вулиця Водопровідна, вулиця Прибузька, вулиця Річкова, вулиця Староміська. З 9 до 17:00 також буде призупинено електропостачання в таких населених пунктах, які належать до Хмельницького МРЕМу. Це село Давидківці, Хмельницька громада, село Карпіці, Росошанська громада, село Ружичанка, Росошанська громада, село Стувченці, Лісогринівецька громада та село Шумівці, Росошанська громада. Спортивно-благодійні вихідні у Хмельницькому. У суботу, 22 квітня, із самого ранку сотні людей вирушили з перехрестя Прибузької і Староконстянтинівського шосе. Вперше цивільні хмельничани мали змогу долучитися до великого академкросу прикордонників. Мета цього загону – підтримати таким чином бойові підрозділи 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу. Бігли усі. Повний склад Національної академії Державної прикордонної служби, в тому числі керівництво, офіцери і курсанти. Забіг підтримали і інші воїни. Окрім цього, до забігу долучилися цивільні та навіть діти. На завершення кросу представники громадської організації «Підтримка України» передали воїнам тепловізори, планшети та інше необхідне обладнання, яке було закуплено за отримані під час забігу гроші. Усі охочі також мали змогу взяти участь у благодійному аукціоні та придбати картини або ж воєнні трофеї. А наприкінці марафону кожен учасник отримав пам'ятну медаль. У Хмельницькому уже анонсують наступний благодійний забіг для силовиків. Дату та час обіцяють повідомити згодом. 23 квітня у неділю хмельничани також бігли на підтримку Збройних сил України. Проскурів ран, який організували для збору коштів на прилади нічного бачення для спецпризначенців, пройшов успішно. Дистанції 10, 6, 2 кілометри для дорослих, командна естафета та дитячі забіги на 1500 та 100 метрів. Більше 150 учасників не лише з Хмельницького, але й з інших міст України взяли участь у заході. Сума участі була збільшена в день забігу. 500-800 гривень віддали учасники за участь. Для дітей віком до 16 років забіг був безкоштовний. Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень для Збройних сил України. Також днями у Хмельницькому презентували новий щоденник Славка Хоробрика. Це друга частина книги про хлопчика поліцейського від подільської письменниці Оксани Радушинської. Оповідь вчить дітей дотримуватись правил безпеки у повсякденному житті. Більше у сюжеті першого подільського. В ігровій формі, запам'ятовуючи правила безпеки у повсякденному житті, саме цього навчає юних читачів книга Оксани Радушинської «Новий щоденник Славка Хоробрика». Це друга частина розповіді. На своєму прикладі головний герой, хлопчик поліцейський, вчить своїх маленьких читачів бути законослухняними. Піднулась до Славка мама дівчини. Вітя інколи любить половити гав. Спасибі, що повернув йому гроші. І ось далі розпочинається спілкування. Я дуже здивувався. Я ніколи не знав, що я зустрінусь з авторкою книжки, якою я читав колись. Мені сталася книжка там, де вкрали смартфон, а потім Славко відшукав той смартфон і віддав володарю. Перша частина книги вийшла ще 12 років тому. Як зазначає авторка твору, це точно не остання її робота, присвячена цій темі. У наступних своїх оповідях планує наголосити на мінній безпеці, розповісти про війну та життя внутрішньо переміщених осіб.
Новий реабілітаційний простір для дітей відкрили у Хмельницькому. У приміщенні міського молодіжного центру відбулось офіційне відкриття реабілітаційного просвітницького простору «Співдія заради дітей» в межах одноіменного всеукраїнського проєкту. «Співдія» – це новий затишний простір, в якому дитина отримує психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. Це творчі заняття, рухлива та пізнавальна діяльність, взаємодія з іншими дітьми та дорослими. Як зазначила директорка національної платформи «Співдія» Ольга Сирочук, наразі до проєкту залучено 120 професійних менторів, зокрема у сфері освіти. Долучитися до заходів організації можна за адресою: місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 63. Релігійна громада в Лісових Гринівцях перейшла до ПЦУ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив депутат Хмельницької райради Олександр Чорнієвич. Чергові збори відбулися у суботу, 22 квітня, в Лісогринівецькій громаді. Прихожани храму святої мучениці Параскеви проголосували за перехід до ПЦУ. У зборах взяли участь більше 700 мешканців громади. У рамках проєкту «Підтримка економічного розвитку жінок та внутрішньопереміщених осіб в Україні» у Хмельницькому організували курси навчання швейній справі. Десятки жінок пільгових категорій населення опановують нову професію абсолютно безкоштовно. Це урядова ініціатива Канади. Опанувати швейну справу за місяць у Хмельницькому пропонують безкоштовне навчання. Курс розрахований на жінок вразливих категорій, багатодітних матерів, малозабезпечених та переселенок. Слухачка Альона, котра переїхала в нашу область з Херсонщини, розповідає, до цього була бухгалтером. Втім, вже знає, чого хоче від нової професії. Дуже хочу відкрити щось для себе. Може, відкрию якесь підприємство маленьке. Хочу щось для себе пошити, таке гарне. Дуже хочу сукню. Проєкт є урядовою ініціативою Канади. Донори надають все необхідне – обладнання, тканину, нитки та інші матеріали. Така міжнародна підтримка має на меті допомогти жінкам опанувати нову професію та знайти гідну роботу. Обрали напрямок легкої промисловості, оскільки на ринку праці на таких фахівців є найбільший попит. За цей період ми відпрацювали ручні шви, машинні шви. В кожної з дівчат є така папка, де вони собі зберігають свої зразки. Дівчата надзвичайно і талановиті, і згуртовані, і працьовиті. Відшили вже готовий виріб, в якому відпрацювали вузли, які були перед цим були ознайомлені дівчата з цими вузлами швейними. Також це панамки ми робили, шопери. Шанс щось здобути в майбутньому, тому що я в своєму місці була підприємцем. Зараз приїхала, роботи нема, нічого нема. Більшість студенток – переселенки. Всі виготовлені речі жінки передають у руки благодійників. Слухачкам надають юридичну підтримку та проводять курси з розробки резюме. Для чого жінкам знати кодекс законів про працю, цивільний кодекс чи господарський кодекс? Для того, щоб вони себе впевнено почували під час здійснення своєї діяльності. Тому що хтось з дівчат в нас піде працювати як наймана працівниця, хтось, можливо, відкриє свою власну справу і свій бізнес. Курс триває 90 годин. Після закінчення навчання студентки отримують відповідні сертифікати. Надалі набиратимуть нові групи. Загалом такий проєкт діє у 7 регіонах України. У мікрорайоні Озерна облаштовують нову велопішохідну доріжку. Сьогодні більш детально про це дізнаємось, оскільки саме там зараз знаходиться наш колега Валерій Гринчук. Доброго ранку. Доброго ранку, Оля, доброго ранку, студія. Як чути? Чути прекрасно. Розказують, що почалися вже сьогодні якісь роботи. Доброго ранку усім ближче. І розкажу, зараз я знаходжуся по вулиці Бандери, відповідно, біля мене знаходиться озеро, що на Озерні, так, щоб зорієнтувати хмельничан. І бачимо позаду, уже повним ходом тривають роботи, які розпочалися майже тиждень тому. Планується зробити, ось в цьому місці, починаючи від перехрестя по вулиці Степана Бандери і, відповідно, аж у ту сторону велодоріжку довжиною майже 1100 метрів і шириною 300 метрів. Ви бачите, наскільки широка, відповідно, велодоріжка планується, і також вона буде обладнана усім необхідним. Це є розділовими знаками, і в тому місці, де перетинається з пішохідними переходами, відповідно, вона буде по рівню знижуватися до рівня велодоріжки. Перепрошую, пішохідної доріжки. Стосовно того, що офіційної інформації, тому що у мережі вже є багато інформації стосовно
скільки це буде коштувати, скільки буде тривати будівництво і ще додаткові моменти. Поки що я лише керуюся офіційною інформацією, яка подана на сайті міської ради. Поки що ці моменти не уточнюються, тому поки не знаємо, скільки це буде коштувати і скільки це буде тривати. Проте бачимо, у цьому місці дійсно є всі умови для того, щоб її побудувати, тому що ось яка відстань залишається до проїжджої частини, і відповідно велодоріжка не буде заважати. І відповідно є ще місце з запасом. Стосовно того, що чи вона актуальна, я сьогодні спеціально взяв свого двохколісного друга для того, щоб перевірити і на власні очі зрозуміти, чи у цьому місці вона є зручною. І дійсно у цьому місці вона актуальна, тому що немає, бачимо, ось вже по іншу сторону, де будуть ще роботи. Немає поки такого цивілізованого простору, так, щоб пройти, проїхати, лише травичка і, відповідно, коли не погода, тут болото. Тому ось ця велодоріжка у цьому місці, на мою, звісно, думку, є досить логічною і актуальною. Також поцікавився у мережі думками хмельничан, які розділяються. Хтось каже, що велодоріжка зараз не на часі. Хтось каже, це дуже крута ініціатива і дуже багато таких супутніх коментарів. Ну, як, в принципі, і завжди. Комусь подобається, комусь ні, і, в принципі, кожен буде мати свою думку. Стосовно того, про велосипед декілька слів, тому що скажу, тому що сьогодні я також, готуючись до самої включки, також дістав свого двохколісного і відкрив офіційно свій велосезон. Нагадую, що по дорогах загального значення пересуватися на велосипеді можна віком від 14 років. І якщо ви не досягли того віку, або ж відповідно ви старші, ви можете спокійно скористатися будь-якою велодоріжкою у нашому місті. Адже у нашому місті дуже так уже непогано розвинена велосипедна інфраструктура. Як мінімум повністю уся вулиця Прибузька має велодоріжку, яка переходить у парк імені Чекмана. Також велика дистанція велодоріжки побудована уже на вулиці Проспект Миру, також у мікрорайоні Дубове. І це лише ті, які я знаю. Впевнений, що наші телеглядачі, які зараз дивляться, можуть в коментарях доповнити, про які я мікрорайони забув і де ще є велодоріжки. Також стосовно того, що дійсно з 14 років лише можна пересуватися по дорогах загального значення на велосипеді, на велодоріжці, в принципі, вікових обмежень немає. Ну і я би порадив дуже маленьким діткам все одно ж бути у супроводі батьків. Ну, це більше таке нагадування для батьків. Стосовно велосипеду, для того, щоб спокійно пересуватися по місту, почнемо з того, що потрібен шолом з міркувань безпеки. Далі, велосипед повинен бути технічно справним. Тому, хто планує розпочинати велосезон, можете вже звертатися до веломайстрів для того, щоб підготувати свій велосипед. Як мінімум його перебрати, подивитися його технічний стан, обов'язково перевірити гальмівну систему для того, щоб якщо виникне ситуація аварійна, у будь-який момент оперативно зреагувати. Також мій велосипед ще й обладнаний ззаді світловим сигналом, він такий невеличкий, тому що у темну пору доби обов'язково повинні бути світловідбиваючі елементи. Також бачимо, є на відповідно колесах такі світловідбиваючі елементи, і також повинен бути проблисковий маячок червоного кольору саме позаду велосипеда для того, щоб у темну пору доби ви були помітні. Також по бажанню велосипед можна обладнати ще дуже багатьма речами. Мій особистий велосипед обладнаний додатковою пляшечкою для пиття води і також таким замком, щоб я його спокійно залишав вдома і був спокійний. Тому ось такий невеличкий момент, саме така порада для велосипедистів, які планують розпочинати свій велосезон. Також, до речі, забув похвастатись, з собою взяв ще додаткові рукавички для того, щоб краще було щеплення з кермом, і відповідно окуляри, які десь вони ось тут впали, відповідно для того, щоб під час руху у очі вітер, який потрапляє, він не заважав руху і відповідно мене не дезорієнтував. Тому ось так, стосовно того, чи актуально також повернутися до теми велодоріжка ось тут на Озерні по Степана Бандери вулиці, ми бачимо збоку такий сквер, красиво облаштоване озеро, і поки я готувався та чекав, бачив дуже багато людей, які
бігають, які відповідно гуляють з чотирилапими друзями. Там ось є також цілий майданчик, де також можна займатися дресируванням своїх улюбленців. І відповідно також я бачу велику кількість людей, проте вже майже 11-та, і з кожною хвилиною кількість людей зменшується, тому що відповідно усім потрібно на роботу, потрібно до робочих справ, і ось така ситуація. Але дійсно багато, і на мою думку, ось ця велодоріжка також стане гарним доповненням до велосипедної інфраструктури міста. Проте ще поки не зазначено, доколи мають тривати роботи, але бачимо, вже з понеділка самого ранку вони повноцінно тривають, хлопці роблять усе можливе, і бачимо, вже в принципі вкладено майже 100 метрів саме уже щебнем всипано, так? Там ще має бути зверху бруківка, але відповідно робота ведеться. Дякую, Валерію. І ще, знаєш, таке питання, оскільки я, слухаючи тебе, згадала про постійний конфлікт, це саме водії та пішоходи. І дуже часто, коли у Хмельницькому почали з'являтися саме велодоріжки та пішохідні доріжки, з'являються конфлікти щодо того, що велосипедист, до прикладу, їде по пішохідній доріжці, а пішоходи йдуть по велосипедній доріжці. Та й загалом про велокультуру хотіла у тебе запитати стосовно того, чи змінюється ось ця велокультура у Хмельницькому, чи покращується ставлення пішоходів, ставлення автомобілістів до велосипедистів, чи помічав ти якісь зміни? Певно, почну з того, що зміни дійсно є, але, на жаль, я не є таким активним користувачем велосипеда, на жаль, але я думаю, це можна буде надолужувати. Але культура, по-перше, з'являється з попиту, тому що, як мінімум, я як корінний хмельничанин бачу, що за останні роки дуже багато у місті з'явилося велосипедних майстерень, магазинів, і відповідно вони всі функціонують, і відповідно вони є, користуються попитом. Далі, стосовно водіїв, це завжди буде, тому що багато є несвідомих велосипедистів, навіть починаючи з маленького правила, що якщо є пішохідний перехід, багато велосипедистів його проїжджають. Ні, велосипедист має проходити пішохідний перехід, ведучи свій велосипед у руках, а лише там, де велосипедна доріжка, яка позначена таким червоним маркуванням, таким яскравим червоним кольором з білими смужками, там лише велосипедист має право проїжджати. Тому багато дійсно тих велосипедистів, які про це таке невеличке правило не знають, і, можливо, навіть багато водіїв не знають, що саме ця червона суцільна смуга, по ній можна рухатись на велосипеді, вони думають, що там лише він має проходити. Тому тут такий трішки дисонанс стосовно того, наскільки обізнані і водії, і велосипедисти правил дорожнього руху. Також стосовно того, що рухаються по бордюрах, дійсно це є проблемою. Чому? Тому що в тих місцях, де немає велодоріжки і вам немає більше років, ніж 14, так, ви повинні рухатися як мінімум по саме пішохідній зоні. Але все ж таки, це стосується кожного, як себе там вести. Тому що є такі люди, які бачать скупчення людей і намагаються так між людьми, як в фільмах, знаєте, ми бачимо там, де професіонали роблять трюки, намагаються так прошмигнути. Але теж таки, там, де пішоходи, я би радив також зменшувати швидкість, або, можливо, там, де є велике скупчення, просто провести велосипед тих декілька метрів в руках. Тому стосовно культури водіїв і велосипедистів, на жаль, не можу оцінювати чітко статистично. Я думаю, ми колись запросимо професіоналів велосправи, можливо, тих людей, які відповідають за, можливо, якісь велотворчі закони, називаємо їх так, і дійсно, можливо, у них є інформація. Але поки ситуація взаємодії є різна, адже багато хто не знає правила, багато хто може їх нехтувати, а багато хто навіть з водіїв навіть не знає правила пішоходів. Але стосовно, до речі, згадав, у деяких місцях, особливо я їхав по вулиці Старокостянтинівського шосе, дуже багато є місць саме таких, коли край дорожньої смуги відмічений для велосипедиста. Там ширина орієнтовно до метра, так, і відмічено місце для велосипедиста, де їхати саме по краю проїжджої частини. То це також досить зручно, тому що для водія видно чітку розмітку, і для велосипедиста є чітке місце, де він має повне законне право їхати. А у такому випадку, як зараз, ми бачимо звичайну дорогу, і ніяких з боку її немає поміток для велосипедиста, то відповідно потрібно рухатись якомога ближче до бордюру для того, щоб для водіїв не створювати перешкод.
Дякую, Валерію. Ну і лише хочете зробити один такий висновок, що варто поважати один одного на дорогах, на пішохідних зонах. Загалом будь-де поважайте один одного та піклуйтеся про безпеку. Ну а ти, Валерію, вирушай вже до нас. У мене ще є кілька новин Хмельниччини для наших глядачів. Створюють мінералізовані смуги. Цього року лісівники Подільського офісу, який об'єднує ліси Хмельниччини, Чернівеччини та Тернопільщини, створюють 842 кілометри мінералізованих смуг. Як зазначають у прес-службі офісу, більша частина запланованого уже виконана. Також лісівники проведуть догляд за вже створеними мінсмугами, які займають 2678 кілометрів. Усе для того, щоб берегти ліси від пожеж. Прокладається смуга механізованим способом. Проводяться оранка ґрунту трактором на певну ширину, при цьому мінеральний шам ґрунту оголюється. А трава, хвоя, листя та інші матеріали, що здатні горіти в процесі цього, присипаються землею. При загораннях зорана смуга перешкоджає поширенню низової пожежі на інших ділянках лісового масиву. Ще в середині березня Кабінет міністрів України погодив звільнення кількох голів обласних військових адміністрацій. Серед них була і Хмельниччина. Наразі інші області вже мають нових очільників, у той час, як наш регіон досі залишається без керівника. Тож, кого краяни бачать на цій посаді та якими рисами повинна бути наділена ця людина, розповіли у нашій постійній рубриці «Питання дня». У низці областей вже відомі прізвища нових очільників військової адміністрації. Проте Хмельниччина залишається без керівника. Кого б ви хотіли бачити на цій посаді та якими рисами вона має бути наділена? Я навіть не знаю кого, щоб був порядна людина була. Таке питання треба знати, розумітись в ньому. А так просто сказати стукти-барахти, я не готов до цього. Чурина. А якими рисами має бути наділена ця людина? Зв'язаний з людьми. Оце до людей саме ближче такий має бути. Я думаю, що це має бути людина з військовим опитом, чесний і відвертий. А за місцевих я не знаю, бо я в ВПО. Я з Харківської області. Чесний повинен бути, так, щоб не крав, саме головне. А то міняють, ставлять, а все одно те саме. Не знаю. Я не знаю, якого, ну, риси повинна бути людина відповідальна, справедлива, ну, бути в цій сфері обізнаним. Дуже важливо, щоб знайшли чесну людину, щоб ставила людей перш ніж себе, і все. У низці областей вже відомі прізвища нових очільників військової адміністрації. Проте у Хмельницькому досі немає керівника. Кого б ви хотіли бачити на його місці та якими рисами він має бути наділений? Знаєте, я не дуже в цьому розбираюсь, і я не знаю, чи є які там претенденти. Сильна, з доброю витримкою, розумна, понятно, що. Може, з юридичною освітою, наприклад. Днями у Варшаві міський голова Хмельницького підписав кредитну та грантові угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку на придбання орієнтовно від 42 до 46 тролейбусів, в тому числі на автономному ходу. Також будівництво автоматичної мийки та оновлення тролейбусного депо, освітлення зупинок. Кредит у розмірі 10,6 мільйонів євро на 13 років з пільговим періодом 3 роки. А також гранти, тобто безповоротні кошти у розмірі майже 4,5 мільйона євро від Європейського Союзу та Американського фонду. Далі будуть тендерні закупівлі і вже до кінця 2023 року буде поставлена перша партія нових тролейбусів. Повна реалізація цього проєкту буде завершена у 2024 році. Окрім того, Хмельницький отримав грант 340 тисяч євро на план сталої мобільності громади. Озеленення міста. Раніше анонсували у ефірі про ініціативу для хмельничан щодо висадження дерев на вулиці Героїв Маріуполя, на алеї від пам'ятника Богдану Хмельницькому до будівлі Хмельницької міської ради. Там хмельничани висадили 9 саджанців клена, які придбали за власні кошти. Також дружини військовополонених звернулися з ініціативою щодо посадки дерев на честь військових, що перебувають у полоні. Придбали дерева громадська організація «Міжнародне об'єднання
жінок-українок. Нові магнолії посадили у сквері імені Тараса Шевченка вздовж вулиці Володимирської. Також завдяки цій ініціативі висадили дерева біля міської лікарні та у інших куточках громад. Окрім того, сквер наших героїв тепер буде у внутрішньому дворику школи номер 1. Днями там висадили молоді сакури. Також у прикордонній академії висадили дерева в пам'ять про полеглих героїв. Саджанці тут посадили на Алеї Слави Героїв, що знаходиться на території Вишу. Всього прикордонники посадили 22 дерева. Також дерева висаджують на вулиці Соборній. Низка акцій з озеленення і висадки дерев відбувалася цього тижня і у різних навчальних закладах відбуватиметься далі. Працюємо далі, тримаємо стрій, зазначив міський голова Олександр Семчишин на власній сторінці у Фейсбук.